Туристичні фірми потрохи відновлюють свою роботу після суворого карантину. Ба більше, вже зовсім скоро українці матимуть нагоду проводити літню відпустку на закордонних курортах. Як пандемія вплинула на ціни відпочинку за межами України та як карантин надихнув турфірми створювати маршрути рідною країною, розкажемо у сюжеті. Коломиянка Адріана Кудла – одна із перших, яка після карантину полетить до Туреччини. Працівниця туристичної агенції їде, аби проінспектувати готелі цієї країни та переконатися, що відпочивати українцям за кордоном безпечно. З великим нетерпінням очікую цієї подорожі, оскільки дуже хочеться на собі спробувати, в який спосіб туристів будуть зустрічати уже в Туреччині цього року за таких обставин, які склалися. 3,5 місяці карантинної перерви стали неабияким фінансовим ударом для туристичних фірм, зокрема й для коломийських. Наталія Треф'як, директорка 3 таких агенцій, каже, карантин повністю паралізував їхню роботу. Найбільшою проблемою в перші дні було повернути додому тих туристів-коломиян, які, коли призупинили авіасполучення, не мали змоги повернутися додому. Зокрема, на той час лише в Єгипті було 20 прикарпатців, які скористалися туристичними послугами фірм, які очолює Наталія Треф'як. Були зроблені спеціальні рейси, які доправляли їх додому. Ті туристи, які завчасно оплатили чи забронювали тури, а вони припали на час карантину, гроші назад не отримали. Однак мають нагоду поїхати у відпустку, коли ситуація налагодиться, розповідає Наталія Треф'як. Ба більше, можуть навіть змінити країну відпочинку. Дуже багато людей з розумінням поставилися до тої ситуації, за що окреме дякую. До слова, минулоріч з січня до червня послугами туристичних фірм Наталії Треф'як скористалися більше 500 клієнтів. Цьогоріч за аналогічний період їх втричі менше. Вже зараз туристичні фірми України потрохи починають відновлювати свою роботу, зокрема приймати туристів з України. Готуються Туреччина, Греція, Албанія, Єгипет, продовжує власниця турфірм. По цих 4 країнах абсолютно без жодних карантинів, тестів до приїзду, після приїзду не вимагається. У Коломиї вже є охочі поїхати за кордон на відпочинок, каже Наталія Треф'як. Цей час карантину для всіх був таким більше негативним. І дуже хочеться трохи відпочити, змінити обстановку. Так, є вже перші бронювання. Це 8 людей. До слова, ціни на тури з минулорічними суттєво різняться. Відпочинок на 3, наприклад, у Греції, який коштував минулоріч 2000 євро, тепер можна придбати за 700, каже Наталія Треф'як. Однак карантин надихнув представників місцевих туристичних агенцій заохочувати українців досліджувати Україну. За час перерви у понад 3 місяці зуміли здійснити давню мрію. За час карантину ми створили наш новий бренд «За лісами-горами». Рушійною силою цього стало те, що ми завжди хотіли показати, що в Україні теж є дуже багато місць, дуже багато таких локацій, про які мало хто знає. Наталія Треф'як каже, вже возять туристів майже 10 цікавих маршрутів рідною країною. Розуміють, що організувати тури Україною була добра ідея, бо отримують багато позитивних відгуків. В кінці, коли ми вже відпочивали, мали повертатися додому, почули, як мама з дитиною спілкується. І дитина каже мамі: «Мама, можемо ще раз цей день повернути?» І ми зрозуміли, що ми на правильному шляху. Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події НТК.